У Києві на блокпосту збили двох нацгвардійців. Один військовослужбовець загинув на місці, іншого госпіталізували, повідомило Міністерство внутрішніх справ. ДТП сталося близько опівночі на Берестейському проспекті. За кермом був 23-річний чоловік. Після наїзду на військових зловмисник на великій швидкості протаранив ще дві припарковані автівки. В одній з них перебував військовий територіального центру комплектування. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 49-річний солдат Нацгвардії від отриманих травм загинув. Його 26-річного товариша госпіталізували у лікарню. Третьому військовому надали допомогу на місці. Прилад «Драгер» показав, що Керманич перебував у тверезому стані. Втім, подальші експертизи покажуть, чи перебував він у стані наркотичного сп'яніння на момент ДТП. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Служба безпеки України повідомила про підозру в державній зраді екс-нардепу Євгену Мураєву. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Про це інформують у прес-службі відомства. Мураєва звинувачують у причетності до підривної діяльності проти України. За даними слідства, він використовував підконтрольний телеканал «Наш» для масового поширення кремлівських наративів в українському інфопросторі. За допомогою свого медіаресурсу він маніпулював суспільною думкою в інтересах країни-агресора, пише СБУ. Наразі зрадник ховається від правосуддя за кордоном. У вересні 2022 року журналісти ОП з'ясували, що Мураєв із сім'єю живе у Відні і іноді буває у Братиславі у справах. У тимчасово окупованому Донецьку лунають вибухи. Місцеві проросійські телеграм-канали повідомляють, що у місті зафіксовані влучання. Пишуть приліт один за одним. Тимчасово окуповані Каховці на Херсонщині було дуже гучно, повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. У місті зранку пролунали близько 30 вибухів. Окупанти нібито зазнали серйозних втрат, йдеться в повідомленні. Деталі згодом. У Криму окупанти зупинили рух мортранспорту. Пропагандисти сповіщають, що йдеться про тимчасове припинення руху пасажирського морського транспорту у Севастополі до розпорядження. Нагадаю, раніше повідомляли про вибухи на окупованому півострові. Нібито гучно було у Червоногвардійському районі. Деякі пабліки повідомляють, що буцімто атакували ракетами «Шторм Шедоу». На Київщині вночі працювала ППО. Усі повітряні цілі знищені на підльоті до столиці. Обійшлося без жертв та руйнувань, повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Ворог атакував безпілотниками. Це вже шоста атака дронів на Київ та область за цей місяць. Загалом цієї ночі пуски ворожих шахедів були на кілька областей України. Один ворожий БПЛА збили над Полтавщиною, відзвітували в ОВА. Ще один збили над Сумщиною. Росіяни шахедами пошкодили інфраструктурний об'єкт на Житомирщині. На місці працювали екстрені служби, написав очільник ОВА Віталій Бунечко. У Черкаській області під час нічної атаки було 3 влучання іранських дронів. Два шахеди поцілили в поля, ще один – у порожній сільськогосподарський ангар. Минулося без потерпілих і пожеж. Росіяни атакували Береслав на Херсонщині. Напередодні близько 22 години вечора окупаційні війська обстріляли місто з артилерії. В обласній прокуратурі повідомили про двох травмованих. Місцеві жительки отримали поранення, їх госпіталізували. Крім того, звітують про пошкоджені приватні будинки. Експерти МАГАТЕ виявили протипіхотні міни на території ЗАЕС. Про це заявив генеральний директор Міжнародної агенції з атомної енергії Рафаель Гросі. Під час обходу 23 липня команда експертів побачила кілька вибухівок, розташованих у буферній зоні між бар'єрами внутрішнього та зовнішнього периметрів майданчика Запорізької атомної електростанції. Експерти повідомили, що вони перебували в зоні обмеженого доступу, куди немає змоги потрапити обслуговуючи персонал станції. Варто зауважити, всередині ЗАЕС команда не виявила жодних об'єктів. Гросі заявив, що наявність таких вибухових пристроїв не відповідає стандартам безпеки МАГАТЕ та створює додатковий психологічний тиск на персонал станції. Румунія приєднається до декларації G7 щодо гарантій безпеки для України. Про це повідомила міністерка закордонних справ країни Лумініца Одобеско під час телефонної розмови з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Політики також засудили нещодавні напади РФ на цивільне населення та річкову та морську інфраструктуру. Зокрема, надали оцінку щодо цинічного ставлення РФ до глобальної продовольчої безпеки.